Бідолашного пса знайшли на смітнику. Його тіло було вкрито страшними виразками. Від болю тварина не могла рухатися і навіть не пручалася, коли волонтери забирали її до ветлікарні. Там собаку відмили, нагодували та почали лікувати. Знайду назвали Майлі. І вона виявилася неймовірно лагідною. А через кілька днів Майлі зустріла безхатченка Френкі, якого волонтери привезли до тієї ж ветлікарні. Його витягли зі зливної труби. Він боявся всіх, окрім нової подруги. Відтепер вони не розлий вода. Мати справжнього друга – велике щастя.